10 березня на сайті Житомирської міської ради опублікували проект рішення виконкому про впровадження служби контролю громадського транспорту Житомирської міської територіальної громади. 12 березня журналістам «Житомир.Інфо» міський голова розповів, які обов'язки будуть покладені на дану службу. На сьогодні в трамвайно-тролейбусному управлінні налічується близько 40 контролерів. З 1 квітня працівників планують перевести до іншої комунальної установи задля покращення ефективності контролю за пасажирськими перевезеннями. Таким чином у місті з'явиться нова служба контролю громадського транспорту. Це фактично передача функцій по контролю з підприємства трамвайно-тролейбусного управління на «Житомиртранспорт». Бо в нас зараз така ситуація, що трамвайно-тролейбусне управління збирає виручку, і служба контролю сама контролює, як ця виручка збирається. Для того, щоб не було такої зв'язки, ми розриваємо ці функції, функції збору виручки і функції контролю. Фактично ми не збільшуємо кількість, ті ж самі люди переходять на інше підприємство і працюють вже по контролю. Вони працюють по своєму графіку, і от саме тому, що ми бачимо, що недостатньо ефективна робота, коли вони працюють в одному підприємстві, бо іноді просто незручно там кондуктору. У них вже за ті роки склалися якісь відносини, іноді щось незручно, когось додатково перевірити. От саме для цього ми розриваємо ці дві функції. У майбутньому в громадському транспорті планують встановити автоматизовану систему обліку пасажиропотоку. Тоді контролери будуть працювати по маршрутах, на яких система зафіксує порушення. Ми вже тестували одну систему, зараз ще будемо тестувати ще одну систему, яка дозволяє рахувати кількість пасажирів, які перевозить той чи інший автобус чи тролейбус. І коли в нас буде в онлайні виручка, от люди зайшли, оплатили чи провалідували свій квиток, разовий квиток, у нас буде, наприклад, 50 пасажирів оплатили проїзд, а ми бачимо, що система показала, що в тролейбусі знаходиться 70 людей. Вона має свою похибку, там приблизно 7%, але все ж це дозволяє точно виявити, в якому тролейбусі, в якому автобусі є так звані зайці. Тому от вже туди може виїжджати бригада контролерів, знаючи, що там є неоплачений проїзд. Наразі створення служби контролю громадського транспорту має погодити виконавчий комітет. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось! Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.